На 3 дні Черкаси стануть фінансовою столицею України. Сюди з'їхалися фахівці з 9 обласних центрів. Протягом 3 днів учасники обмінюватимуться досвідом у сфері ведення фінансів. Зустріч проводиться в рамках проекту «Партисипативна демократія» за підтримки Асоціації міст України та МЗС Норвегії. Сьогодні ми маємо таку можливість створити платформу для обміну думками, для обміну проблемами і подивитися конкретно, що у нас дійсно є кричуще, на що потрібно звернути увагу і далі працювати з розробкою законодавством, це вже буде займатися наші аналітики, і подивитися на ситуацію, що ми можемо сьогодні зробити без змін до законодавства. Місто Вінниця, маючи таку ж саму кількість дитячих садків, да, може забезпечити виховання діток удвічі більше діток, ніж те, що є у нас. Є можливість і нагода сьогодні у Наталі Дмитрівни, вона сьогодні представляє місто Вінницю, запитати, як їм це вдається, у який спосіб вони формують свої дитячі осередки, дошкільної освіти, щоб максимально ефективно використовувати кошти. Мені надзвичайно приємно бачити тих людей, які дійсно є серцем і двигуном місцевого самоврядування. Ті, які стоять на чолі фінансових управлінь, на чолі фінансових департаментів, і ті люди, які, можна сказати, та система, яку не зламала ні політика, ні квотний принцип, ні інші питання, а ті дійсно управління, де залишились фахівці, спеціалісти,